Всім доброго вечора, доброго дня. Кажу, знову, кого вечора, кого день. До вашої уваги сьогодні хочу показати в розібраному виді електропилку Delmar. Delmar це в нас, можна сказати, грубо говоря, німецька Макіта. Моделька. От моделька є. ЄС-152А, 1,8 кВт. Тут 30-ка шина. Будемо казати, це так. Вони пишуть по моделях. 7,9 ампер. Так, роблю відео для того, щоб показати саме перше в розібраному стані пилку. Можливо, комусь щось інтересно, можливо, якась інформація комусь корисна буде. По суті, ще для, також для клієнтів роблю, тому що показую тим, як я, по суті, розбираю кожну річ. Стараюсь розібрати кожну річ, як би кажеться, помити, перещупати, продути, обслужити. Для чого розбирати, люди часто запитують. І люди часто бояться, що це 2000-ні роки. Це, будемо казати, це виробництво Гамбург. Це ще оригінальна, будемо казати, Макіта, оригінальна Німеччина. Оригінальна, ну, якість, будемо казати. І розбирається для того, щоб обслужити машину. І не треба боятися років, а треба дивитися, щоб машина була обслужена. Так же само, як ви міняєте в машині ремні, ролики, масла. Так же само і тут, треба її обслужити, і по внутрішньому стані ми бачимо, в якому стані пилка. Тому боятися, якби там років, не потрібно. Секундочку, зіб'ю телефон. Упс. Так. Тому я зараз дивлюся не на роки, а дивлюся ще на щітки. Щітки от рідні, з номером. Бачите, рідний. Все рідненьке, насос, все, тобто... Ця пилка практично нова, будемо так казати. Оригінальні підшипники, все оригінальне. Тому, якби, посадочні місця, от кришка, дивіться, все практично нове. Все треба гарно змастити, зібрати. І ця пилка ще, будемо казати, не то, що відслужить, а переживе на таких три нових, будемо так казати. Тому що це ще була якість в ті роки, це ще для внутрішнього ринку робилось. Бачите, отакий от стан. В такому стані шестерня. Зірочка має якісь процентів 15 із носу. Це рідна зірочка. Бачите, от клеймо. Тобто там ніхто нічого не міняє. І от бачите, в якому стані якір. Так що, всім дякую за увагу. Гарного дня, гарного вечора, будь ласка, до побачення вам.